Привіт, чемпіони! Привіт всім, хто сьогодні буде на трансляції. Старався принести цю трансляцію максимально пізніше, щоб було зручно для великої аудиторії. Подивимось, хто не встигне подивитись. Трансляція завжди буде у записі, оскільки я відкритий для того, щоб ділитися інформацією публічно, постійно. Якісь будуть інсайди, обов'язково з вами поділюсь. Привіт, Саня, привіт всім, привіт, хто приходить, радий всіх бачити. Трішки зменшу музику. Сьогодні вирішив провести в домашній атмосфері. Спокійно, ніхто не мішає, не кричить під вухо, не гупляють діти і тому подібне. Тому, сподіваюсь, буде максимально продуктивно для кожного з нас. Ті, хто хоче трансформувати своє тіло натурально. Маю сьогодні таких 13 запитань, але перше хочу поділитися анекдотом, який сьогодні прочитав, і мене це дуже-дуже сильно розвеселило. Анекдот, значить, звучить наступним чином. Если ты от фитнеса устала, ущипни себя за сало. Ось такі моменти, ці коментарі, тобто, які були в цих анекдотів, одні з топових, так? Хто придумав, це просто ідеальний мозок, бо реально людина втрачає демотивацію, тобто вона демотивується, вона не хоче нічого робити, вона хоче просто все кинути і поїсти, подивитися якусь програму, наприклад, пожувати кісточку або тому подібне. Але як тільки вона дивиться у дзеркало і бачить в собі неконкурентно спроможну якусь особу, та, тому що зараз конкуренція, відповідно, у вигляді краси, як ти виглядаєш, наприклад, як ти там маєш форму, підтримуєш себе, то жир в ніякому разі не дає тобі плюсів в цьому. І люди тільки тоді, коли пощупають себе за сало, у них там добрий кусок, особливо коли талія вивалюється за 100, вони тоді починають приймати якісь міри. Я надіюсь, ти не такий, і зараз будемо з тобою розглядати ті моменти, як пришвидшити твій прогрес у жирозпаленні або у наборі маси. Більше питань, звісно, про жирозпалення. Спробую переключити трек. Оце трішки забирає мою увагу. Так, привіт. Привіт всім, хто приходить. О, няшний трек. Супер. Привіт. Привіт. Значить, перше запитання, яке одне з соковитих, яке мені більше подобається. Інколи потрапляє таке, що в кінці самі цікаві запитання. Тут ж бачу посередині, на початку досить таке поширені питання, цікаві для великої кількості аудиторії. Привіт всім, привіт, чемпіони. Я розтовстіла і після схудла. Зауваж, вона розтовстіла, потім вона схудла, і все ж вона повернула колишню вагу. Все б нічого, стандартне запитання, але в кінці ми отримуємо такий аргумент. В будь-якому стані я собі не подобаюсь. Вона не подобається собі худою, вона не подобається собі жирною. Ну, скажу так. Проблема тут навіть не в жирі, який наповнює, чи там в тому, що вона худа, наприклад, довела себе до анорексії. Проблема в тому, що людина не може знайти собі психологічний комфорт. Тут же проблема насправді набагато глибша. Тут проблема, якій потрібно розбиратись з психологом або з коучем. І такого ти тут не проведеш. Тобто ти своє тіло, якщо ти любиш його, ти його любиш. Якщо ти його не любиш, ти його не любиш. Відповідно, тут потрібно працювати внутрішнім станом. Я можу сказати лише одне. Спробувати не просто схуднути. Схуднути може, ну, як кажуть, любий, будь-хто там. Хоча це помилка, тому що худнуть реально на жирі і отримують збереження своїх м'язів одиниць. То от фішка в тому, щоб ти не просто схудла, та, а попробувала собі зробити м'язевий корсет. Оце тобі додасть реально естетичного вигляду, краси. Тоді ти зможеш якось подивитися ще на одну сторону себе. І більшість дівчат, які добувають з цього результату, які мають структуру, які мають м'язові тканини, які гарно виділяють м'язи, вони це якось приймають більше, ніж просто худа і більше, ніж просто жирна. Але будь уважна, можливо, тебе просто потім, в подальшому, винесе десь там у бікіні, та, виступати. Ну, це вже буде темна сторона, і тобі доведеться приймати гормони, і, можливо, це якось не так буде приносити тобі задоволення, тому що ти будеш постійно на препаратах. Якби ти вже звітом не пригувала, твоя внутрішня, як то кажуть, внутрішній стан, твій ендокринна система буде зрушена. Тому дивись, якщо ти це захочеш робити, то адекватно прийми всі рішення, тому що один чудовий чоловік сказав одну річ. Якщо, наприклад, я, це був мужчина, так, він каже, якщо я почну курити і потім кину, це ніяк не, ну, через місяць вже не буде навіть помітно сліду в майбутніх дітях. Так, я скажу, не буду говорити це слово, в чому саме
не буде помітно цього, що він курив нікотину. А от якщо жінка, наприклад, буде палити, і вона потім через місяць кине, що відбудеться? Ха, правильно, відбудеться те, що вже ніяк не виведе. Ну, тобто, там всередині, де потім формується дитинка, там буде видно ці нікотинові сліди. Тому для жінок тут треба бути ще більш такими акуратними до цього і підходити з розумом. Питання реально поширене, воно всіх людей присутнє, тому що більшість людей вони не можуть себе любити такими, як вони є. І тут фішка навіть не в тому, чи тобі подобаються твої там, талія, сідниці, чи задниця, та, чи груди. Тобі може подобатись все, а потім один день може не подобатись нічого. Ти подивись на піку, проміжок, тиждень часу, що імпонує, що не імпонує. Тоді ти зможеш адекватно розцінювати. А так, ну, крайності не потрібно робити. Запитання номер два. Хто не був ще, скажу знову цей анекдот, ну, навіть не анекдот, такий віршик. «Если ты от фитнеса устала, ущипни себя за сало». Оце так. І це правда. Друге запитання. Бади важливо приймати, хочу схуднути. Давайте розберемо, що такі бади. Це біологічно активні добавки. Відповідно, як говорять нам реклами, бікборди, реклами в інтернеті, тобто сайти, які заробляють гроші на рекламі, блогери, які рекламують спортпід, бо їм потім там привезуть дві пачки на халяву. Вони тобі скажуть, чувак, бади, прикольно, а от тримай ще промокод, не прогадаєш, отут будеш брати, да? Я скажу так, бади – це ті ж самі поживні речовини, трошки в хімічному стані, ти утримуєш з харчування. Відповідно, якщо ти не можеш нормально харчувати, що таке нормально харчуватись? Нормально харчуватись – це не брати, їсти там постійно там, гречку, рис, чи яйця, чи, можливо, допивати молочко, їсти творожок чи твердий сир. Їсти повноцінно, тобто це все в комплексі. Якщо ти встигаєш, якщо тебе реально є час, ти не зайнята людина, тобто ти не сидиш постійно там в якихось програмах, можливо, ти там маєш інші якісь заняття, тобто ти маєш вільних півгодини, там кожних три години, ти можеш собі присвятити час в кінці кінців і починати харчуватись відповідно повноцінно, зі всіх елементів. Тому що вітаміни, які тобі пропонують, протеїн, креатин, БЦА, це все ти можеш брати з продуктів. Ну так, з креатином буде набагато важче, тому що буде доведеться, якщо ти тренуєшся, тим більше, якщо ти бодібілдер, якщо ти велика м'язова маса, там, чи ти бікіністка, тоді з креатином буде тугувати. Ну, реально треба з'їсти дуже багато м'яса, щоб загнати норму креатину денно. Але якщо ти людина, яка просто хоче спалити свій живіт, ну, тобто, ну, більшість людей палять живіт, а не жир на животі, та, тому що у них підхід трішки неадекватний. Але хто дивиться мої трансляції, хто в темі, ви знаєте, що ми працюємо на спалення жиру, збереження м'язового корсету, а не спалення своїх м'язів і за рахунок цього втрачання ваги. Це безглуздо. Тому ось так, я не думаю, що бади вони є супер необхідними. Подивись на свою зайнятість. Маєш продукти харчування, можеш з ними якось маніпулювати без питань. Ти дуже зайнятий бізнесмен, в тебе три заводи, дві фабрики і одне печеньку ти виготовляєш, та? Ну, відповідно, ти постійно маєш бути в роботі, в тебе менеджери, бухгалтерії, я розумію. Тут нічого не доберешся, береш собі, купуєш бад. Але так, бадів не потрібно, окей? Люди, які зайняті, які приходять в клуб, от Назар прийшов, Назарко здоров, це учасник нашого клубу, він зараз на паузі, потім будемо відновлювати, є певні причини, чому він не може зараз продовжувати. Але він знає, що в нього, в його випадку, він зайнятий на роботі, в нього хоча було більше часу, ми йому багато добавок не прописували ніякому разі. Він харчувався, якщо не помиляюсь, протеїн максимально і деколи БЦА. Це коли вже була така тактична сушка його. Тому ми не бачимо більше якихось добавок. Та вітаміни, звісно, вітаміни потрібні, якщо ти не їсиш овочі, фрукти. Особливо зимовий період у нас в Європі дуже необхідно споживати. Дуже необхідно. Мені це вам не говорити. Ви знаєте користь фруктів, ви знаєте, та бувають, ти зараз мені скажеш, чувак, ну там багато напічканих ростику, ну багато напічканих фруктів, багато напічканих привезених з Африки, які там сидять шприцами, оті мандарини колять. От реально, як я буду їх їсти? Я тебе здивую, що інколи ми настільки педантичні, ми дивимося на якусь елементарну штуку, тобто, ну та, вони напічкані, та їхня якість була 5 років тому краще, ніж сьогодні. Але ця людина без ніяких претензій бере собі снікерс, з'їдає, хоча він повністю трансформований. Тобто, ну, не хочу говорити трансгенний, та вона бере його і їсть. По-перше, вона їсть повністю все змінене. Та мандаринка, вона ж все-таки якусь долю вітамінів собі несе, чи апельсинка.
І вона з'їсть оце спокійно на апельсини, на фрукти, вона реагує, що вони напічкані. Знову ж таки, мислення адекватне. Лови себе на цьому, тому що кожен з нас на це попадається. І це не варто уваги твоєї взагалі. Третє. Який протеїн порекомендуєте? Запитання, яке звучить дуже часто, і я не знаю навіть, що сказати. Тому що я не хочу рекламувати зараз якихось брендів. В нас в клубі є закритий, ми його продаємо по клубу. Тим, хто є в клубі, тим, хто відповідно прийшов до нас, ми даємо на нього гарантію. Тобто є протеїн, який постачається нам, це польський бренд. Він приходить, ми розподіляємо, і дієтолог розповсюджує. Відповідно, ми даємо на нього гарантію. Яка гарантія? Людина спробувала, якщо їй не підійшло, вона повертає. Повністю партію. Молочний хаїст. Ось, порекомендувати я можу протеїн не певного бренду, а по певній якості. Ти повинен взяти, обернути упаковку і з тильної сторони побачити. Мінімум 80% протеїну. Хоча, давай візьмемо мінімум 70%. Наприклад, ти береш сироватку. Є сироватний протеїн, є яєчний, є соєвий. По-перше, я рекомендую тобі звернути увагу на твої поставлені цілі та завдання, які ти собі ставиш перед собою. Якщо ти ставиш набір маси або схуднення, рекомендація самий топовий – це сироватний протеїн. Сироватку ти можеш знайти, вона є досить таки дешевою, порівняно з іншими протеїнами, тому що яєчний ти будеш давати, можливо, дві свої зарплати на один протеїн. Я так утрирую, якщо ти будеш брати повноцінну дозу і його замінювати. Привіт, дякую всім. Молочний хай їсть. В принципі, молочний теж непоганий, я не знаю, про що саме Назар має на увазі. Є ще конопляний, нічого собі, Назар, бачиш? Я так розумію, що ти вже вирвався в цю нішу, ти просто там все знаєш. Друзі, бачите, Назар говорить, що є конопляний. Я не можу його рекомендувати від щирого серця, тому що ніколи його не куштував. Ви знаєте, мій принцип такий, якщо я щось пробував, значить я це рекомендую. Якщо щось не пробував, я цього рекомендувати не можу. Ось, і скажу так, що протеїн повинен бути з мінімальною кількістю барвників добавок. Тому що, чому ти скажеш? Наприклад, коли дієтолог в наших програмах, нашим клієнтам прописує протеїн, він враховує те, що там може бути похибка. 75-80% протеїну. Тобто частина йде з продуктів, частина йде з протеїну. Ти запитаєш, яка похибка, що він враховує. Коли ти береш протеїн, наприклад, я дивлюся, люди, деякі приходять в клуб, вони бачать протеїни по-різному. Дехто каже, я хочу один з найкращих, так? Або другий каже, я хочу купити цей, кидає протеїн за 200 гривень за кілограм сумнівної якості, і там пише, супермаса протеїн соточка, так? Я кажу, переверни, будь ласка, почитай, що там написано, якщо ти вже його купив. Якщо не купив, тоді навіть не купуй його. Тому що 200 гривень по собі вартості протеїн кілограм зараз приблизно 300 гривень. Якщо ти береш щось дешевше, будеш вживати муку, додаткові якісь емульгатори, можливо, сою пожуєш. Тобто вони там мішають, що хочуть. Такого контролю сутого, кардинального немає у нас. І от, значить, перевертаю цю етикетку, і там виявляється лише 40 грам протеїну сироватного. Тобто 40 грам на 100 грам. Замість того, щоб отримати протеїн, який має норму 75-80%, він бере 40. І відповідно він ту дозу собі приймає, але він не має достатнього. Крейда, молодець, Назар, крейда. Люди роблять так, щоб зробити баблосики. В принципі, за 200 гривень, якщо ще я можу тільки уявити, яку собі націнку ставить та людина, яка його продає. Хоча я не знаю навіть, де його совість знаходиться в цей момент, так? Щоб продавати людині таку бургу. Вже менше з тим, це вони будуть відповідати перед Богом. А вони беруть, цю пачку, купують собі, їдять і думають, що вони забезпечують свою норму протеїну, хоча дієтолог розраховував приблизно 75-80% цього протеїну. Що далі? Людина потрапляє в пастку, відповідно, вона не отримує жодних результатів. Коли приходимо, до огляду ситуації, людина каже, прийшло 2 тижні, коли 2 тижні проходить і немає якогось прогресу, ми робимо кардинальні зміни. Тобто, зміни проходять, і тоді людина вже говорить, я думаю, що в мене, напевно, протеїн поганий. До того ми не знали цього, ми довіряємо людині, ми даємо рекомендації, якщо людина не бере в клубі, ми можемо дати деякі бренди. Якщо для неї це дороге, вона приймає рішення самостійно. Ми це не втручаємось. Головне, просимо, будь ласка, щоб не було менше 75% протеїну. Зауважте, протеїн в порошку – це лише дієтична добавка. Золоті слова. Людина, після того, як міняє протеїн, змінює деякі наші програми, деякі програми змінюються внутрішньо, не кардинально, починає йти прогрес.
прогрес починає йти ще моментально. Організм якби накопичує, як пружина цю, знаєш, от, роботу, і потім вистрілює прогресом. Оце реально круто. Хоча до того був, який може бути результат, яка може бути мотивація в людини, коли вона не бачить результату. Вона вкалить в залі, вона ходить, паше, та? Вона їсть той протеїн, який вже дуже гидкий, вона їсть ті там добавки, консерванти в тому протеїні, розумієш? Там є оці смакові добавки. А чому я противник, наприклад, мене часто запитують, чому я не рекомендую БЦА, якесь смачне, та? Як накачатись за місяць? Дуже просто, за місяць ти можеш накачатись, краще візьми, просуши свій жир, і ти будеш бачити вже рельєф більш-менш, і тоді ти скажеш клас. Бо за місяць ти реально набереш тільки воду, можливо, це будуть енергетичні баки, це глікоген, саркоплазма в організмі, які оточують твої м'язи. М'язевих волокон ти за місяць, ну, можливо, згенеруєш 100 грам, друже, ну, просто ніяк. Я скажу тобі так, дивись, якщо ти, наприклад, за місяць міг отримати хоча б 2-3 кілограми чистого м'яса в організмі, то уяви собі, якщо твій організм так швидко би балансував, ти би міг втрачати ці кілограми, набирати ці кілограми, і був би сильний дисбаланс. По-перше, це дуже великий синтез білка має проходити, щоб стільки ти набрав. По-друге, твої інші функції, можливо, навіть твої статеві функції, які би, наприклад, були в тебе з дівчатами в подальшому, вони би просто впали нижче плінтуса, розумієш? І якби ти оці процеси не контролював, якби не було балансу в організмі, якби так швидко все росло і швидко все падало, наприклад, в тому числі жир для тих, хто хоче дуже швидко схуднути, ми би не просто не хотіли більше нічого, тому що організм має свою затрату енергії, свою калорійність. Щоб ти просто жив, приблизно витрачається 1500 калорій. Я не знаю твоїх об'ємів, не знаю, який тебе ріст, я приблизно. 1500 калорій для того, щоб підтримувати твоє життя. Але скільки, уяви собі, треба тобі калорій, і скільки тобі треба зробити синтезу білка в організмі, скільки тобі треба гормонів ендокринної системи випустити просто, це продуктивність, це вже знову ж таки затрата енергії, тому що піки гормональні, вони теж забирають своє. Наприклад, гормон росту за ніч може спалити 150 грам жиру. Не для всіх, тобто це індивідуально. Але, розумієш? Тому за місяць ти можеш лише збільшити енергетичні баки, тобто саркоплазму і глікогенове депо. Більш-менш. Якщо ти будеш правильно тренуватися і харчуватися, якщо ти цього робити не будеш, ти просто залишишся на тому, що ти є, і ще й набереш жиру. Станеш просто жирним. Ось так. Я говорю про чисту сторону, приємну сторону натуральної трансформації. Якщо ти зараз будеш тримати там якісь додаткові препарати чорної фармакології, звісно, прогрес може пришвидшитись там в тебе, так, а потім дивись на наслідки, тому що, як я розумію, ти ще молодий парубок. На рахунок протеїну, знову ж таки, рекомендую сироватку, дивитись на процент, який там присутній. 75-80% нормальок. Хоча багато виробників, вони можуть тобі написати золоті гори, тому, будь ласка, бери перевірених. Не економ на собі. Деякі люди реально не економлять на сигаретах, на алкоголі, там вони купують це лайно. А от на якихось таких корисних штуках, ну, шукають момент, де зекономити. Крі-клі-клю-марія. Справи, слава Богу, добре, потихеньку. Тут потрібно вживати тільки нешкідливу їжу. Напевно, тиснути потрібно. Ну що значить нешкідливу їжу? Дивись, я не знаю, якщо ти ектоморф, ти можеш навіть додати собі трішки солодкого, завалитися гейнером можеш. Наприклад, наш дієтолог на початку набору, коли він набирав, то він додавав собі гейнер, хоча він не є ектоморф. Він є три типи людей. Ектоморф, мезоморф, ендоморф. Я, наприклад, чисто ектоморф, хоча зараз трішки переходжу ектоморф-мезоморф, він, значить, чистий був мезоморф. При тому він рискнув і набирав трішки на додатковій добавці, такій цукровій добавці. Гейнер називається. Ну, я рахую, що це лайно трошки, але в деяких випадках я теж його використовував. Тому, коли ти реально худий дрищ, тобі треба підтягнути м'язи, без питань. Можеш використовувати навіть таку штуку. Навіть снікерси я гарно поїдав на масонаборі, коли запустив проект від дрища фітнес-моделі. Ось такий був проект. Натурашку я такого майже не робив. Ну, їв шоколадки різні, іспанські. Ну, були в мене свої такі підходи. Креатин споживати на схудненні. Що таке креатин? Дивись, креатин перетворюється потім в ТЕФ, це твоя якби енергетична обмінна монета. Тобто ти маєш енергію, наприклад, якщо бензина в автомобілі тобі дає енергію, так, для того, щоб ти рухався,
то в твоєму ж організмі є така штука АТФ. І ця енергія, вона утворюється також з креатину. Тобто креатин, він якби проходить першу полоску і потім утворюється АТФ, утворюється АТФ, утворюється АТФ. Тобто креатин, він дуже швидко використовується. Такий об'ємний, об'єм саркоплазмі, невеличкий об'єм, який дає тобі імпульсивно швидку енергію. Якщо ти худнеш на тренуваннях з дуже виснажливою ексцентричною фазою, негативною фазою, наприклад, якщо ти худнеш на тренуваннях, які просто ну, вбиває тебе, ти там півтора години крутиш велосипед, хоча це вже викиди кортизолу в кров, і це тільки руйнування м'язів і не жиру, тому що в цей момент можна забувати про жир. Ким ти працюєш? Ким я працюю? Давай подумаю зараз. А, точно, я в фітнесі. Так, я треную людей в назві клуб «Натуральні трансформації тіла». Бач, добре, що ти мене спитала, я собі тільки що це нагадав. Креатин я бачу в прийомі лише при масонаборі. Якщо ти споживаєш багато м'яса, це добре, просто зменшується доза. Креатин буде потрібний, як тобі от ця обмінна монета, тому що без креатину ти будеш відчувати себе ну, таким вбитим трішки. Треба буде давати такий, знаєш, день тренування трішки збільшувати дозу креатину і зменшувати дозу креатину, коли ти не тренуєшся. Чому? Тому що він має ефект накопичення. І відповідно те, що ти, наприклад, не тренуючись, даєш собі дозу, вона збережеться до того моменту, коли ти почнеш тренуватися. Тому і такі моменти, на мій погляд. Скільки років качався і на чому? Ну, на чому, напевно, ти б мене запитав так про якийсь тренажер спеціальний. Насправді я треную... Так, креатин досить таки дорогий. Ні, креатин моногідрат, він дешевий, Назар. Креатин дуже дешевий, він дешевший за БЦА. Скільки років качався? Приблизно 13-й рік зараз тренувань, починав з воркауту, різні бруси, турніки. Тобто я це любив, тільки в самому низу в інстаграмі я маю просушену форму від брусів і турніків. Тобто нічого особливого я там не бачу в цій формі. Був прес, були груди, ті м'язи, які генетично дав Бог до росту, вони виросли. На тому харчуванні взагалі дивуюсь, як в мене щось там повиростало. Та? От я просушився. І після того прийняв рішення перейти трішки в хардкор такий, набрати більш об'ємні м'язи, тобто запустити клуб натуральної трансформації тіл, в якому я був учасником, і набравши 15 людей групу безкоштовно, яких вів з собою. Тобто в нас була така своєрідна мотивація. Дійшло троє людей, в тому ж є все весь прикол, тому що не всім треба підкачатися, люди тільки на початку думають, що якщо вони підкачаються, їх будуть всі любити, але щоб їх всі любили, треба трішки змінити свій погляд. Погляд на те, що тебе не зобов'язані всі любити, і тебе всі любити не будуть. Такий парадокс. І виходить, що психологічна проблема в людей, а не тільки те, що вони собі не подобаються у дзеркалі. А він за місяць хоче тут. Люди життя присвячують цьому. Чому ти вибрав саме цю професію? Насправді, знаєш, Марія, професію я так не вибирав суто, так я хочу цю професію і все. Я просто дивлюсь на своє життя, в мене було багато. Я мав підприємницьку діяльність досить таки активну в сфері продажу. Я продавав, в мене було три магазинчики у Львові, які продавали панчішки, там, колготи, та, і досить таки дохідний бізнес, дякувати Богу. Не всі магазини були в плюсі, тобто два були в плюсі переважно, один був в мінусі. Тоді я працював ще в Київстарі оператором, потім перевівся в відділ продажу, хантером, тому що дуже гарно продавав послуги компанії Київстар. І, слава Богу, ці всі штуки дали мені великий досвід. Та потім власні книги написав, продавав їх, їздив, проводив тренінги, мотиваційні, в тому числі. Але деколи щось мені не хватало, знаєш. І коли щось не хватало, я робив вперше, я йшов тренуватися. І я зрозумів, що це от те, що я люблю. Тобто тренінг – це те, що мені подобається. Харчування, яке я проводив собі самостійно, я тоді ще був без дієтолога, мені теж подобалось, тому що я міг відмовитись від цукру, я кинув палити. Я перестав вживати алкоголь, як раніше. Тобто тренування мене рятувало і, наприклад, коли я кидав палити, я думав, що через рік мене вже не буде, тому що мене так кололо серце, я до того десь 5 років курив. Ось. А тренування мене витягувало з того лайна. І, напевно, це якраз перевело в те, що я вирішив і цим допомагати людям. Ось. І зараз, слава Богу, вже за 2 роки у нас більше 121 учасника на сьогодні. Ось, з них, які пройшли повністю клуб,
Теж певна кількість, я не пам'ятаю, 37 десь, 35-37 приблизно, які повністю 5 місяців пройшли. Результати в них є хороші, є люди, які стали на паузу. Ось так. Тобто в нас клуб, який натурально трансформовує людей, відспалює їм жир, забирає погані звички, але більшість людей думають, що ми тільки працюємо зовнішньою. На жаль, ми не можемо працювати лише зовнішньою, знаєш чому? Тому що в організмі людини, яка прийшла з ожирінням, чоловіки, які мають талію поза 100, в них набагато більше проблем з ендокринною системою, набагато більше проблем з лімфатичною системою. Тому ці моменти, вони тільки так здаються зовні, та? Ми зовні їх трансформовуємо. Ні, це тільки ілюзія. Люди міняються зсередини. Запитаннячко в студію. За скільки часу можна накачати прес? Накачати прес ти можеш, якщо ти маєш ожиріння першої стадії, за 5 місяців. Тобто скинути той жир, рятівне коло, яке в тебе є. Тому що люди не розуміють в більшості випадків, що прес в них вже є. Якщо б їх не було пресу, вони б не могли нормально пресуватись. Тому що це м'язостабілізатор. Розумієш? М'язостабілізатор, він тебе тримає. Прослушаєш його, побачиш і будеш задоволений. Дати об'єм пресу – це вже інше питання. Буде таке питання, відповім на нього. Так, що нам Назарко написав? Люди, варто лише повірити у зміни та поставити ціль тренуватись, доки не досягнете цілі, а надалі знову тренувати, щоб бути у тонусі. Це точно. Плюс, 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 Назар. Молодець. Мені дуже подобається, як Назар трансформувався. Знаєте, фішка в тому, він зараз має з ним на паузі, є там певні обставини для цього. Він зробив один важливий момент. Він втримав результат. Він реально тримає форму. Хоча він зараз не ходить в спортзал по певних причинах, так, особистих, життєвих. Тобто він цього не робить, але він тримає форму. Коли він закидує фоточку, наприклад, в Фейсбук, я дивлюсь на його фоточку, знаєте, і аж душа радіє за нього, тому що він тримає форму. Тримати, от, схуднути, та любий дурак може схуднути. Тобто, чому, наприклад, наша позиція в клубі, що ми худнемо, і далі людина сама вже себе підтримує. Тобто, чому ми будуємо фінішну програму харчування для людей? Подальшому, де вона собі може маніпулювати більшою кількістю продуктів, і вона тримає форму. Чому люди не повертаються в це ожиріння після клубу? Тому що міняється ментальність, міняються звички. Люди, які, наприклад, хочуть обійти систему, вони куди йдуть? Вони йдуть і роблять собі ліпосакцію. Знаєш, така от є штука, де людям беруть і викачують просто жир. От з організму. Вона прийшла така жир на стадії ожиріння, там, першої, другої, немає значення. Їй викачують цей жир, викачують, викачують. Але голову та мозок не промили, і розумієш, вона далі буде їсти те, що їла, вона далі буде мати ті звички там піти з друзями два рази в тиждень випити пиво, нажертися піци, там піти з'їсти Макдональдс гамбург на день народження, бо це круто, це так прийнято. І ці штуки будуть її закривати. Тобто вона візьме, викачує цей жир, заплатить за це шалені гроші. Після того, що вона зробить, вона піде і знову буде їсти це все, от, знаєш, я називаю це лайном, кожен по-різному. Хоча я теж деколи їм, це на читмілах, ви бачите моїх сторіс, я це не приховую, я їм деколи повний шлак, який я просто, ну, деколи от в адекватному такому розумінні, так, кожного дня, як я колись це їм, я зараз собі не можу це уявити. А от читміл, коли, наприклад, я приходжу, в мене є одна година, я можу їсти все, що хочу. До речі, читміл дуже хитра штука. Для людей, які жирні, і вони хочуть зразу вводити читміл в своє харчування, це є помилка. Якщо ти, наприклад, будеш пробувати вводити читміл, буде різкий підйом глюкози в організмі, і твій організм буде розуміти, ага, я можу тоді трішки економити на ліполізі, ліполіз, щоб ти розумів, це спалення твоїх жирів, тобто тригліцеридів. Виходить так, що організм потрапляє в таку, знаєш, штучку, от не було глюкози, то якби дав на дієту сів, потім гоп, вона знов підскочила. Він думає, о, все добре. І автоматично ти психологічно вже стаєш більш залежним від тої глюкози, від тих шкідливих штук. Читміл на перших порах взагалі не рекомендую нікому. Якщо ти просушив свій жир, в тебе менше 13% жиру, будь ласка, ти можеш вводити читміл, відповідно ти можеш собі контролювати. Тому що, по-перше, інсулінова чутливість хороша. І, до речі, жир, багато людей думають, що це просто жир, просто адіпоцити назбирують жир. Ні. Жирова тканина є ендокринним органом, яка випродуковує тобі гормон. Він називається ліптин, цей гормон. Можливо, ти чув про нього, можливо, ні. Ліптин. О, Назарко щось хочу сказати, ну. Відповідає за твоє відчуття ситості. Якщо його немає, відповідно, все йде. Кепське русло. Привіт.
Ай-яй-яй. Нічого, вибило чисто, нічого. Так, привіт. За півтора часов пробіг 25 плюс сутинки. Чи нормально, чи... Дивись, ну, нормально чи слабо? Що значить нормально чи слабо? Подивись на марафонці, в принципі, я не знаю показників по бігу, я ніколи цим не цікавився, для мене взагалі біг не є фанатичним, оскільки я розумію його наслідки для колін, для суглобів, тому я не несу сильного кайфу від цього. Наприклад, в мене є сколіоз, і це ще з дитинства, мені взагалі колись лікарка казала, щоб я забув про тренування, хоча... Якби я забув про тренування, наприклад, я не знаю, якби я взагалі ходив, тому що не укріпивши м'язи спини тренуваннями, ну, там просто був би жестяк. Я реально от зараз просто згадую ці слова лікарки, вона мені сказала, я тоді в думках її послав, ну, чисто від серця, та, скажу, як є, тобто я сказав, та, і пішов підтягуватись, тобто підтягувати, щоб зробити м'язовий корсет. І от, при бігу, а в мене внизу, тобто йде сильний тиск на поясницю, я не можу нормально бігати дуже довго, тому що потім через деякий час я відчуваю біль. І чи я готовий продовжувати бігати для того, щоб руйнувати свої коліна, тиск давати на поясницю, я не бачу тому змісту. Ми два образуємо проблеми. Так. Велосипед саме ефективне, тому що ти просто береш і крутиш певні амплітуді. До речі, люди, які виставляють собі сидіння неправильно, вони теж приносять шкоду. Тому, будь ласка, подивись, як правильно виставляти сидіння під свій ріст, щоб твої коліна працювали в певному ритмі. Тобто, щоб не було такого, знаєш, згину такого коліна, тобто він постійно би розгинався. Воно тоді буде давати навіть непотрібне тертя. Навіщо тобі шкодити? Цього не має бути. На рахунок бігу я тобі нічого не скажу. Можливо, це круто, можливо, ні. Якщо ти стільки пробіг, себе класно почував, чому не попробувати себе в марафоні? Тільки подивись, будь ласка, тих людей, які бігають марафони. Я думаю, у них буде більш доцільна інформація. Ми тут більше говоримо про об'ємність, про м'язи, про натуральному тренінгу. Ну, ікри болять, це супер. До речі, знаєте, що м'язи ікри потрібно пропрацьовувати дуже-дуже такі... уважно, та? Тобто приділяти їм багато часу. Скажеш, чому? Тому що вчені називають його другим серцем. Тобто вони, є артерії, є вени, ви це знаєте, тобто це кожен з біології володіє цією інформацією. Вени, вони самі по собі йдуть проти гравітації, вони мають такі клапани. Тобто кров твоя, яка вже принесла кисень, зачепила вуглекислий газ, вона піднімається вгору. І вона такими клапанами піднімається вверх. Що таке варикозне розширення? Коли ті клапани, вони працюють, ну тобто еластичність вен падає, та? Її м'язи не працюють, тому що піднімає, допомагає крові підніматися вверх. Також скорочення твоїх м'язів. Ти можеш деколи дивитися, що твої ікри працюють в момент тоді, коли ти просто, наприклад, сидиш на дивані, та ікри скорочуються. Вони допомагають тобі циркулювати кров по венах. Чому отеки в людей бувають, та? От особливо в жирників? Тому що лімфатична система, вона теж йде проти гравітації, тобто вона циркулює по організму. Є лімфатичні вузли, де проходить очищення, та, але все рівно йде своєрідний тиск завдяки тому, що працюють твої м'язи. І ікри називають м'язами, які заслуговують так похвально друге серце для організму. Тому, будь ласка, пропрацьовуй їх, тренуй. Як тренувати? Підйом на носки. Це оптимально, що ти можеш зробити. Скільки тобі йде? 26 мені рочків. 26 рочків, душі 15. Запитання номер 5. Переходимо, бо скоро буде завершуватися ефір. В нашому попереду цілих, блін, 7 запитань. Друзі, рухаємось вперед. Я багато стресую і не можу на це впливати. Я наберу вагу, це один з клієнтів. Ну, дивіться, якщо у вас є бізнес, є робота, ви там працюєте, там в будь-якому випадку буде стрес. Я хочу наголосити, от мій пост останній збрав дуже велику кількість уваги, там, де я писав, що стрес зупиняє твоє же розпалення. Дивись, хочу зробити такий висновок от для всіх, щоб ви зрозуміли. Жир і жирозпалення, так, воно проходить більш-менш, коли організм не має жодних якихось там супер-гіпер стресових реакцій. Так? Нормальне жирозпалення, називається воно ліполіз, проходить тоді, коли ти аеробно постачаєш нормально кисень, немає кислородного боргу в тебе в організмі і відповідно йде окислення. Ти сильно потієш, як правило, я дуже сильно потію, коли худну, коли набираю, у мене піт виділяється менше. Передай мені привіт. Ну, привіт тобі. Тіма, привіт.
Ось. І виходить такий момент, що люди, які, значить, починають стресувати, вони попадають в таку пастку стресу. Це одне з найгірших відчуттів. Чому от худоді набирають, так? Багато людей в стресі заїдають щось, багато людей в стресі нічого не їдять. Але є момент, дуже от важливо зрозуміти, як ти попадеш, так? Є люди, які набирають, деякі худнуть. Тому я конкретно тобі сказати, як саме ти будеш себе відчувати, не можу. Чому? Є гормон, називається кортизол. Нормальні, денні піки його виділення проходять зранку. Вони тебе пробуджують, підвищується кількість глюкози в крові, тобто, ну, все нормально. І вона, кортизол, якби допомагає інсуліну. Вони працюють, якщо ти, звісно, не проснувся і не з'їв солодкого чогось, так? Якщо ти з'їв солодкий, відповідно, появляється сильна доза інсуліну, а тоді кортизол бере в ці моменти трішки його глушить, так? Є такі певні закономірності, в який момент ти попадеш, потрапиш, в такі моменти він буде і використовуватися. Саме небезпечне, це коли, наприклад, кортизол не тоді, коли у тебе був одностроковий стрес, якщо ти пішов в спортзал, ти мав ексцентричне тренування, і ти там виклався на повну, в тебе все кипіло, м'язи порвались. Це ти маєш стрес, який виділяє адреналін, норадреналін. Виділяється також в певній кількості, в певній мірі гормон росту. Йде в цей момент спад тестостерону. Чому йде спад? Тому що твої клітини, вони впускають тестостерон до себе. Відповідно, спад піку тестостерону проходить після тренування. Всі думають, що після тренування там буде викиди тестостерону. На жаль, це не так. Хоча потім, як гіперкомпенсація, він відновлює свій ріст, але це вже через декілька годин. Топовими гормонами, які виділяються зараз, дослідження, знаєте, дослідження, вони дуже такі індивідуальні. Тобто, не можна сказати, щоб 100% прив'язувати це до себе. Зразу кажу, не будьте педантами, не прив'язуйте. Люди після того, як провели тренування, виходять з високим рівнем гормону росту. Трішки кортизолу, так? Виходить додатково... Так, написав хтось нам, найкраща боротьба з стресом – це піти в зал і працювати до самого поту. Красавчик. Те, що я помічав, так, справді, кортизол тоді дуже сильно глушиться. Наприклад, якщо в тебе є постійний стрес, піди і потренуйся. Норадреналін і адреналін, вони теж мають функцію розгону крові, тобто вони мають таку локативність, зібрати все докупи і почати відновлювати. Тобто кортизол має трішки іншу штуку, кортизол має таку реакцію, типу, давай все збираємо докупи, кров згущується, тому що якщо ти будеш отримаєш якусь травму, рану, та в цей момент ти, якби, щоб багато крові не втратив, щоб ти, якби, тебе спасти, вижити. Відповідно, це гормон, який от в ситуації критичній, коли там якась бійка, так, він просто необхідний організму. Але особливо дуже багато серцевих захворювань, ранкові піки кортизолу проявляються в людей, вони мають високу смертність зранку. Тобто це, ну, до того, звісно, треба було постаратись щось там їсти, щоб забити свої артерії, щоб приносити поганий холестерин в організм, знаєш, це теж потрібно старання, люди тільки цього не рахують, вони цього не бачать. Тобто все докупи складається, воно тобі шкодить. На рахунок стресу, як саме вплине на тебе, я тобі не скажу. Якщо ти дивишся, що тебе стрес приносить схуднення, він приносить його не за рахунок жиру. Це в першу чергу, якщо він постійний, кортизол ніколи тобі не буде палити твій жирок. А навпаки, він допоможе інсуліну, він буде ним командувати, диригувати, та, і скаже, давай, та що є, значить, от в жирове депо, от сувати глюкозу. Жінка проробляє трагліцериди, чик закидує, все, в тебе жир, класно. Ось, але буде спалювати м'язи, за рахунок чого? Правильно, глюконеогенезу. Ось так. Привіт, привіт, чемпіони, привіт всім, радий чути. Відповідаємо на наступне запитання. Розкажіть, будь ласка, про важливість сну. Ну, що тут розказувати? Кажуть, всі сон потрібен, правда? Я скажу одне, зверни увагу, що який сон? Якщо ти будеш спати і постійно прокидуватись, це вже не буде той ефективний, класний сон, який би ти собі хотів бачити. Деякі люди приходять, кажуть, я сплю досить нормально. Ми з ними працюємо 2 тижні, так? Результату немає. Тобто ми починаємо тоді знову робити зміни, так? Я не говорю там про набір чи сушка, немає значення. Поганий сон впливає як і на це. Чому? Тому що йдуть піки гормонів. Тобто, в нас є такий біологічний годинник. Чому кажуть, що ці, хто стюардеси, та, і ті, хто перелітають постійно по лісу, там, ну, часові, так?
вони, наприклад, були тут вночі, вже там ранок, тобто в них все різко змінюється, біологічний годинник сильно збивається. Тобто ендокринна система в них рушиться. Тобто вона просто от є хвороба там цього, як його, льотчик, я не знаю, буде по-українськи. Ну, ви мене зрозуміли, вибачте, я просто не пригадую. А, пілоти, так. Ось. І в них наприклад, вночі ти працюєш, на жаль, ефект, який ти будеш отримувати, буде заповільний. Тому що в сні виділяється гормон росту, в сні виділяється для чоловіків дуже важливий тестостерон, точніше його пік вже проходить більше на ранок, тому деякі хлопці просипаються так з помітним результатом піку тестостерону. Ось, потім після нього йде кортизол. Відповідно, ці проміжки часу, от гормон росту, який впливає як і на ріст м'язів, так і на ріст зменшення жирового депо, це його чи не основний показник сну. Дехто каже, що він виділяється в другій годині, дехто каже, що в третій. Ну, розумієш, зважно, коли ти лягаєш спати. Якщо ти лягаєш спати, значить біологічний годинник твій десь враховує приблизно 2 години, і тоді йде пік гормону. Це приблизні середні дані. Тому, будь ласка, якщо ти берешся за здорове харчування, за здорові тренування, не забувай про сон. Мене звуть Ростислав. Так, що там ще було? Ось так. Якщо ти від фітнесу устала, ущипни себе за сало. Ось так. Що розкажете про гормональні ліки? А, гормональні піки та спади. Це впливає на схуднення? Ну, значить, те, що ми говорили з попереднім клієнтом. Піки гормонів, вони в будь-якому організмі присутні. В чоловіка свої піки, тобто в жінок трішки вони відрізняються. Тому їх потрібно враховувати. Якщо людина здається питання, вона знає, наприклад, коли є піки, так? Кортизол зранку, тестостерон трішки раніше. У чоловіків жіночий естроген теж зранку, теж де пікове виділення. Гормон росту виділяється. Є ще дуже велика кількість гормонів, і ти всі не слідкуєш. Тобто, наприклад, чому кажуть, що великий інсулін буксує гормон росту? Або там інші гормони. Насправді інсулін і гормон росту – це є от основні анаболічні гормони, які будують твої м'язи, які допомагають тобі зростати. Але як тільки інсулін перевертається, він стає довшою, тобто він стає більшим, пік його зростає, тоді інсулін не може нормально функціонувати. Коли це може відбутись? Коли ти йдеш собі по вулиці після спортзалу, закидуєш бананчик, особливо, коли реально пік природнього гормону росту, в тебе от в цей момент після стресу, і ти заганяєш його глюкозою. Ну, глюкоза в прямому значенні не впливає на гормон росту, а от сам інсулін, який піднімається піково від підшлункової залози, на жаль, буксує твій гормон росту. Це доведено не одним дослідом. Подумай, чи варто тобі це робити. Назар нам пише, сон – це складова здоров'я, наш організм відпочиває, а м'язи ростуть під час сну, тому спіть 7-8 годин. Супер, нам жінкам трішки довше треба поспати, і чоловіки можуть спати трішки менше. Ось так. Рухаємось далі. Хух, ніби відповів на багато запитань, аж ціла купа. Ноги потрібно тренувати. На мій погляд, з точки зору естетики, ноги, вони займають якусь певну позицію з дівчат, хлопців, та? Якщо тебе є друзі-бодібілдери, щоб вони тебе називали гузкою чи качкою, тобі їх треба качати. Ось, якщо ти з точки зору здоров'я, то, що я говорив, ікри – це друге серце, будь ласка, качай ноги, прокачуй кожен м'яз, тому що твої м'язи – це допоміжні механізми прокачки твоєї крові по венах. В тому числі лімфатичної системи. Люди, які дуже рідко качають ноги, дуже рідко взагалі ходять в спортивний зал, тренажерний, просто сідають на дієти, в них масові отеки йдуть внизу, тому що гравітацію ніхто не відміняв, вона стягне до землі всередину. Відповідно, вся рідина, в тому числі, піддається гравітації, вона тягнеться вниз. Якщо ти не будеш допомагати їй підніматися вгору, будь ласка, варикоз і тому подібні штуки. Дев'яте. Яйця погані для організму. Тут людина стверджує, скільки можна їсти в день. Я не знаю, чому виявили, що яйця погані. Мені теж бабуся колись казала, що багато яєць їсти не можна. Коли я почав вивчати тему, проходив семінари, проходив курси по фітнесу, по дієтології в тому числі, є такий момент, що яйця зараз рахуються як еталон.
А чому як еталон? Тому що там є еталонний білок, там є еталонні жири. Ти скажеш, блін, то там яйця в тому жирку, то холестерину там всратись можна. Ні, насправді той холестерин, який присутній там, він є позитивним. Є поганий холестерин, є добрий холестерин. Виходить так, що холестерин, він організм. Це інтернет відновився. Друзі, вибачте мене, будь ласка, у мене буває таке, що може зірватися доступ. Зараз показує, що має бути хороший доступ до інтернету. Напишіть, будь ласка, плюсики, якщо мене добре чути. Для мене це дуже цінно буде з вашого боку. Напишіть, будь ласка, плюсики, плюсики, плюсики. Данило, привіт, чемпіони. Розкажи мені, будь ласка, як там твоє? Та вже двоє дітей, так, Данило? О, хоче прийняти участь, ну давай. Так, Данило. Де? Щось вибуває, Данило, я не знаю, чому причина. Не знаю, можливо, якось іншим разом домовимось, ти нам багато чого цінного розповіш, тому що ти є лікар, і я це знаю. Віж, ти лікар відповідальний, хороший і теж взято. Ось так. Запитання номер 10. Тепер до ще 4 запитання, друзі. Які фрукти їсти при схудненні? Я скажу зразу, як їдять клієнти, яким прописує дієтолог харчування. Вони їдять фрукт. В тому числі можуть їсти собі і виноград, кислий, правда, виноград, вони можуть з'їсти і все інше, інше, інше. Але, зауваж, вони не можуть просто брати собі і з бухти барахти щось видумувати самостійно. О, дякую, Дану, дякую. Є момент постачання клітковини. Коли ти їсиш на певних дієтах, я не люблю дієти, просто на корисних харчуваннях багато білків. Так, ти їсиш, їсиш, їсиш. Відповідно, тобі потрібно так, щоб вони не гнили в організмі. Гарно пише Данило, що харчування повинно бути збалансоване. Що таке збалансоване харчування? Коли ти, ну, монодієти, я вже говорю, це трошки дуже тупо. Та я не можу навіть дати ще більше дуже, але просто займається багато часу. Має бути, наприклад, що ти споживаєш білок, кетодієта популярна, та білок, жир там і на остаток вуглеводи. Ці моменти ти можеш зробити таке. Ти можеш їх це все от їсти, все гарно, ніби біли, білки, жири, вуглеводи, але всі забувають говорити про клітковину. От клітковина, яка тобі допомагає просувати твою оцю їжу, ну, вже в процесі травлення вона стає трішки не їжею, а просто корисним організмом для тебе. Привіт. Привіт всім, привіт, Ігоре, привіт. Ну так, Данило каже, жирове депо – це вітаміни, мінерали. Ну, відповідно, щоб вижити, якщо тебе потім закине десь на Аляску, будеш їсти одну рибу, і то коли зловиш її через місяць, то відповідно жир тебе якось врятує від цього. В наших умовах, коли ти можеш піти в магазин, і гарне тіло, гарна фігура, вона викликає якусь конкуренцію серед інших, і ти маєш мати привілегії як і на роботі, так і в інших сферах свого життя. Для мене баланс – м'ясо і купа овочів, клітковини. Чудово, Назар. Назар просто вже звик. Він був на програмах нашого дієтолога. Клітковина просто, вона, розумієте прикол в тому, вона не перетравлюється в організмі, вона як проходить як комок. І вона все очищає, вона допомагає утворення флори, яка знаходиться в кишечнику. А що ця флора дає? Це імуноглобуліни, тобто ну, імуноглобуліни, які от імунітет там в нашому організмі присутній, він якраз і формується з природнього, якраз природних оцих бактерій, які в нашому організмі присутні для того, щоб їх підтримувати, а не тупити. Знаєш, деякі люди там говорять про користь клізм і тому подібне, та, щоб очищати кишечник. Насправді, щоб його очистити, треба проходити ззовні, оце якраз клітковиною. На це варто звертати увагу, друзі. На це фрукти повинні бути. Але моя рекомендація – звернути увагу на фрукти з великим містом клітковини і з маленьким містом фруктози. Тому що фрукти, особливо, знаєш, гарні там інстаграми, там красиві оформлені,
він там або вона кидають фото, значить, там такий от круасан, сік 200 мл, каже, чисто вижатий фреш з апельсину. Ну це ж, блін, це ж реально фруктоза, яку він заганяє, це просто удар по печінковій залозі, тобто ти зразу піднімаєш цукор. І цей фреш, і цей це от круасан, значить, це французький такий сніданок. Можливо, для французів там якось він легше заходить, потім легше виходить. Але ми всі люди, дякувати Богу, наука не стоїть на місці, ми можемо бачити, як все міняється, все зміниться. Салюдар! Це хто в нас? Катюша, салюдар. По-іспанськи, нічого собі. Це зовнішнє втручання. Ти правий, ти правий. Ось внутрішнє, якщо допомогти організму, їмо фрукти з великою кількістю клітковини. Які фрукти ми не рекомендуємо вживати? Це манго, банан і виноград солодких сортів. Ми не можемо їх рекомендувати клієнтам, тому що, по-перше, потрібно контролювати дозу, потрібно контролювати їхню солодкість, тому що якщо ти купиш банан, який пролежить вже, буде трішки почорнівший, він має мати стільки глюкози чистої, що ти собі не можеш уявити. Клітковина там буде в мінімальних дозах. Чому такий банан, оцей майже зіпсований, він дуже солодкий, так? Тому що проходять певні процеси у ньому, і він стає таким солодким. От, наприклад, візьми, з'їж зелений банан, він взагалі гіркий. О, папайя. Я, чесно, не їм папайя, це дуже екзотичний такий фрукт, напевно. Просто в моєму житті занадто екзотичний. Я його бачу в магазинах, але чомусь уваги він не привертає. Sorry, I only speak Spanish. Sí, yo hablo Spain también. Манго можна. Чому манго можна? Манго, воно солодке, друже. Не варто його робити, просто навіть рухати спочатку. Якщо ти маєш ціль схуднути, вимкни його. Навіщо дають піднімати і робити пік інсуліну, а потім спати? Or English. Дія схожа на манго. А, зрозумів. Буду знати. Ну, насправді, більшість клієнтів, вони навіть ніколи не говорили про папайю. Можливо, тому що вона дуже таки екзотична і має привабливу ціну, якщо можуть собі її дозволити. Продовжуємо, друзі. 11 соки можна... А, до речі, Данило, скажи, будь ласка, де ти працюєш, чемпіони? Київстар вже закинув чи далі там? Соки можна пити кожен день? Ні, не можна. Не можна пити соки кожен день, тому що сік – це чистий вуглевод, який без клітковини проходить твій організм. Я не знаю, звідки пішов цей попит пити оцей сік. Можливо, нам нав'язала це реклама американська. Данило, Київстарі, як там Київстарчик? Як ти продачі продаєш? Продажі йдуть в тебе, чемпіони. Пам'ятаєш, як ми рубали з тобою? Я вже тоді просто змучився бути на першому місці продаж. Дивись, Назар, на рахунок та інсуліну його поєднують з гормоном росту. Коли ендокринолог прописує дозування, в темній фармакології, відповідно, вони прописують гормон росту і інсулін, але враховують і природні показники. Тому що, як ти даш трішки більше інсуліну, він буде губити всю функціональність гормону росту. Тим більше і так гормон росту, який вводиться зовні, не весь засвоюється, тому там, як я не помиляюсь, в об'ємах, в кубиках якось щось вводять, я в тому сильно не шарю. Але дають інсулін теж. Домашній інтернет продаєш, ну ти молодець. Ну, бачиш, який ти молодець, супер. Реально, згадую деколи, знаєш, в мене оці грамоти є там найкращий продавець кожного кварталу. Так деколи їх гортаю, знаєш, і згадую, що були такі люди, з якими можна було і поговорити, і посміятись, потім ми якось так шляхи розійшлися, я пішов в головний офіс, ти далі лишився там. Молодець, не зраджуєш традиціям, супер. Ой, соки можна? На рахунок соків, будь ласка, друзі, викиньте з голови традицію. Викиньте традицію пити соки. Ну, тому що це насправді трішки тупо. По-перше, це дозволяє тобі отримувати дозу цукру в організмі. Досить таки завищено, тим більше, якщо соки п'ють, вони п'ють їх не просто самими, так, вони п'ють соки, їдять тортики, і потім весь комплект потрапляє тобі в кров. Тобто твоя кров стає солодкою. Але ненадовго завдяки тому, що твоя... Привіт, привіт, Саня. Данило, розкажи ще мені, будь ласка, як твої продажі? Мені дуже важливо знати це. Тому що я знав, що ти дуже якісно проводиш послуги. Як продажі виросли? Та соків норм нема. Ну, до речі, та соки, тим більше, якби це реально, от людина п'є фреш, то, ну,
Тобто вона собі може випити там 100 мл в день, це адекватна норма. Але так як наші люди ще й п'ють соки, які з барвниками, от в магазині купують їх, тому що вони так не можуть довго протримуватись, ну це просто трішки аж страшно за людей. Ну тобто, не бачу змісту, краще з'їж той фрукт, з'їж ту апельсинку напічкану, так, як говорять, але принесеш більше користі. Красавчик Данило. Там же новий офіс на Городоцькій, так? Які тепер підходи, розкажи мені, поки я буду відповідати тут людям на запитання. Так. Що там Назарко писав? Секунду. Я чув, що використовують замість стероїдів анаболік інсулін. Використовують. Ну, дивись, втручання в ендокринну систему, в тому числі інсуліну, це теж виходить анаболічний гормон. І відповідно це нічим не відрізняється як від вживання чорної фармакології. Тому що ну, все, що вводиться в гормоналку напряму, те, що збиває рівень гормону, і твої датчики, твої клітини розуміють, що в тебе вже зашкал того гормону, тобто це проходить збій, організм отримує стрес спочатку, тому що він не знає, валом всього, валом тестостерону, там, чи ти вводиш гормон росту, чи ти вводиш інші гормони анаболічні, він валом, і тоді зменшується їхня активність. Ті люди, як правило, отримують, ті, хто інсуліном бавляться, та вони потім мають потім після терапії навіть більш, як це буде сказати, більш важку, чим ті, хто іншими гормонами. Але це все індивідуально, тому я не можу взагалі нікому нічого в тому плані рекомендувати і говорити, тому що на моєму досвіді поки що немає такого споживання. Звісно, в віці, коли вже тестостерон буде падати природньо, потрібно буде споживати, дай Бог дожити, будемо пробувати. Ми продаємо лише ТП, ДВ, ІТВ, ІТП, Київстар, все разом. Я нічого не зрозумів, що ви продаєте, але я поняв, що ви щось продаєте. Так, соки не рекомендую. 12-те запитання. Тестостерон – один з основних гормонів при наборі м'язів? Ні. Нещодавно виділили, можливо, Данило мене виправить, я не пам'ятаю, як його називають, чи це гормон ТОР? Білок ТОР, ну, тобто один активатор тестостерону і всі гормонів, які потім попадають в клітину. Цей білок дуже важливий і як більшість білків, він собі функціонує в організмі. Взагалі в нашому організмі є амінокислотний пул, тобто там, де збираються амінокислоти, вони можуть певний час використатися. Проінформований, значить озброєний. Супер, Назар, молодець. І мені приємно, що ти задаєш запитання, багато людей все знають, знаєш, і, на жаль, результати потім не такі, все знають, тому що вони все знають. Ось. Данило сміється, да. Так, привіт, привіт всім, привіт чемпіони, привіт, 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 привіт. Помахаю, помахаю. Ось так. Тому дивись, тестостерон – це один з основних гормонів, який допомагає росту твоїх м'язів в чоловіків. А в жінок там трішки інша схема, тому що тесту в них набагато менше, відповідно, він теж працює, тобто немає такого, що там тестостерону в жінок немає, просто його менше. Чоловіків це один з анаболічних гормонів, але є ключі, тобто є амінокислоти, є білки, з яких синтезується це все, тому що один тестостерон просто нічого не зробить, знаєш, як оце є робітники на цьому, є робітники на будівництві, та? Але немає будматеріалів, тобто щось зробити з того. Ну, тобто, вони стоять і нічого не роблять. Так само буде тестостерон, він піде в клітину, але потім клітина скаже, блін, мені треба білки для того, щоб дублюватися. Треба для синтезу білків ще білки, тобто треба от харчування повноцінне. І що ти тоді зробиш? Нічого. Тому все постачає. Тобто тестостерон круто. Він є, піки присутні, природнім способом теж можна привести до піку тестостерону. А він не буде після того, як ти потренувався, там буде трішки пізніше, але все ж можна це не буксувати, хоча б зранку, наприклад, не живи глюкозу. Та? Ну, як мінімум, не буксуючи собі, не піднімаючи інсулін до піку, який буксує більшість гормонів, тому що в цей момент йде якби міні-стрес, і організму треба утилізувати глюкозу, яка потрапила до цукру. Ось так. Можна хоча б, останнє запитання, 13-те, людина питає, чи можна хоча б два пива у тиждень. Я не знаю цілі задачі цієї людини, то завдання цієї людини, які вона перед собою ставить. Насправді алкоголь, він має етил, тобто будь-який алкоголь, чи вино, ти скажеш, блін, ну вино, воно ж там безобідне таке, там. Вино, пиво,
там бренді-кола, сренді-кола, там ці всякі сидри, смидри, вони всі мають етил. Тобто, що таке етил? Етил – це, уяви собі, що твій організм – це такий, знаєш, маленький рай. Там все скомбіновано, там все росте, природа розцвітає, все так гарно, все так красиво, тобто все так, ну, відчувається реально кайфовість, та, от, легкість, невимушеність. І тут ти запускаєш стадо придурків. Ну, от, реально, туди запускаєш стадо придурків, неадекватних людей. Що вони там будуть робити? Можливо, якийсь з тих придурків все-таки поєднається з тою природою, красою, з тим затишком, теж тишею цією, так? Але більшість придурків, вони і залишаться придурками. Вони будуть будувати своє правило. І відповідно тобі, як власнику цього щастя, цього такого, цієї безтурботності, так, потрібно буде наводити порядок. Отак твоя печінка, отримуючи таких придурків, починає виробляти багато енергії для того, щоб утилізувати цих придурків з твого організму. Тому що саме тил, він тобі нічого корисного не приносить. В нашому організмі є певна частка тилу, він використовується як біологічно нормальний. Але велика доза, яку ти даєш навіть з одною склянкою пива півлітрової, знаєш, так кажеш, я п'ю одну склянку пива. Ну, блін, але ти склянка літрова, знаєш. То будь-яка доза, вона дає навантаження. Я не можу рекомендувати ні тим, хто схуд, чи худне, так, чи тим, хто набирає м'язову масу. Чому? Тому що ви, якщо вживаєте тим більше додаткові препарати, такі як там ВАДи, наприклад, так? Ну, біологічні добавки, все рівно там є якісь певні консерванти, які теж печінка повинна обробляти. У фруктах, в овочах зараз харчування не ідеальне. Тобто все рівно десь хтось, якийсь виробник вам щось підкладе. І ваша печінка знову буде з тими придурками битись, і крім тих придурків, ще придуть нові придурки. І попробуй з тими всіма придурками справитись. Тому що, наприклад, ну як говорять вчені, це літра горілки в певних організмах по-різному. 24-22 години потрібно, щоб вивести цей шлак. Наприклад, два пива, 12-15 годин приблизно. Уявляєш собі? Ой, як тут пишуть, я вже все забув. Є певна кардіомепатія, певний живіт. Та, до речі, певний живіт, він виділяє дуже багато гормонів, ситості, але вони буксуються, ти правий. Алкоголь є фактом ризику багатьох хвороб. Ну, у жінок немає алкоголю дегідронеази, яка розщеплює алкоголь. Ну, супер. Завдяки Данилу ми сьогодні ще побачили з точки зору внутрішніх ферментів, та, як от жінки відрізняються від хлопців. Та? Тому жінки, кажуть, частіше п'яніють і швидше це роблять. Ось так. Данило, я тобі дякую. Справді, ми не можемо з Данилом рекомендувати вам випити пиво, тому що в процесі набору маси вам і так йде навантаження на печінку. Вона вам за це не подякує. Да, до речі, Данило правий тут теж. Будьте обачні, та будь-хто, чоловіки, жінки, деякі чоловіки, знаєш, вони гордяться тим, що їх не бере. Ну, тобто алкоголь чи щось, саме проти ферменти, там є два ферменти, які розщепляють етил. Я ж не пам'ятаю, це Данило більше там ошарить. І один фермент розщепляє до якоїсь певної сполуки, від якої в нас потім бодун, а потім інший фермент розщепляє в іншу сполуку, від якої вже ми якось відходимо. Та? І от деякі люди мають той фермент повільніший, перший. Я дивився нещодавно одне телешоу, і там розповідали детально про це. І виходить так, що людина, якби, знаєш, така ходить, ну, я не п'янію, там п'ю, я не п'янію, п'ю, там вона щось їсть, п'є, знаєш, вона ходить і всім хвалиться про це. Але це, як кажуть, бомба з повільної дії. Чому? Тому що оці ферменти, вони в будь-якому випадку призводять до того, що людина отримує підсвідомо якийсь, типу, о, я в тому сильніший, та, я можу собі дозволити, і вона отримує просто алкогольну залежність, тому що вона якби вважається своєю перевагою, тому кожен дивиться на своє життя по тій стороні, з якої найкраще щось видно, з якої прикольніше, з якого стилю взагалі хочете щось будувати. Хочете бажану форму, будуєте, але від алкоголю потрібно відмовитись. Хочете, щоб деколи у вас там 30 хвилин, 1 годину ковбасило, і ви відчували себе щасливим, перед алкоголю, потім 24 години відходити від нього. Я не можу нікому рекомендувати його. Пиво рекомендують вагітним жінкам. Ну, через кальцій, так? Да? Я думаю, краще з'їсти їм творог хороший,
краще з'їсти твердий сир, ось, чим ризикувати з пивом. Тим більше я був на пивоварні, я знаю, як його роблять, я ще був маленьким. 15 років я працював на пивоварні. Я коли зайшов на хім-лабораторію, де постачають, просто привозять оці хімічні сполуки, з яких потім зроблять пиво. Ми, до речі, працювали з Данилом біля заводу. Ось, і те, що пиво роблять там на дріжджах, на солоді, ну це вже минулому, друзі. Зараз це бізнес, і там роблять його, повірте, можливо, це навіть вся хімічна таблиця Менделєєва. Кисломолочні продукти, до речі, та кефірчики теж прикольно. Ну, звісно, найбільша концентрація, наскільки я пам'ятаю цього, я не є повноцінним дієтологом, тому кальцій присутній в творозі і в твердих сирах. Пиво – це дріжджі, а дріжджі – то біда. Та, якби було дріжджі, то ще півбіди, знаєш, а подивившись на цей склад хімічний, я просто помітив, що там набагато більше, ніж дріжджі, друзі. Тим паче пива нема, один порошок. 100% чемпіони. Ось так, відповів на ваші запитання. Я був радий кожному вашому запитанню. Сьогодні вийшла така дискусія. Вибачаю, що нас розірвало. Якщо вам була інформація цінна, буду вдячний за плюсики. Будуть запитання, обов'язково кидайте їх в дірект. Самі цікаві я виписую ось цей блокнот. І потім приходжу до вас і ділюсь з вами своїми думками. Пам'ятайте, це моя суб'єктивна точка зору. Це точка зору, яку я перевірив на собі, яку адаптовують наші клієнти, які були десь в певних ситуаціях. Я завжди ділюсь теж з вами. Дякую вам, дякую Данило, дякую Назар, ви круті. Дякую, що допомогли мені провести цю трансляцію більш наповнено. Плюс-плюс-плюс! Супер! Я дякую кожному з вас, бажаю вам гарного вечора, ми йдемо прогуляємось, тому що ходьба, вона теж необхідна. Запускаємо друге серце, тобто наші ікри. Па-па!